все моє життя, коли потрібна підтримка, впевненість у своїх силах та віра в те, що все вийде, мама була зі мною. Доню, ти найкраща, ти переможеш. Близькі поруч у потрібну мить. Дзвінки в роумінгу 5 гривень за хвилину та безкоштовні вхідні. Підтримуємо наших. МТС – генеральний партнер Олімпійської збірної України.